Рыбную отрасль в Украине намерены реформировать. В настоящее время Государственное рыбное агентство уже направило 20 законопроектов в Верховную Раду. Все они предусматривают уменьшение бюрократии и искоренение коррупции. Среди законопроектов отмена лицензирования и квот на вылов рыбы, увеличение срока разрешительного документа, внедрение четких зон для промышленного и любительского рыболовства. Цією концепцією по дерегуляції планується ліквідувати ряд дозвільних документів, спростити, зробити зрозумілою, доступною та обґрунтованою процедуру розподілу ресурсу, відійти від щорічного квотування, закріпити частки на 5 років, що дасть можливість чітко планувати діяльність підприємства на найближчий період, на найближчий п'ятирічний період. Бюрократія, яка є по видачі всяких бумаг, люди приїжджають, стоять іноді цілими днями, стоять, щоб отримати ці видачі цих ліцензій, квот і все остальне. Приводить тому, що це все приводить тому, що корупція процвітає на воді. Вот. І мало того, що корупція йде. Она просто наступает. Практически 80% рынка находится в тени. Только из-за этого. На сегодняшний день самое главное, чтобы рыбаки меньше контактировали с чиновниками. Мы тогда избежим от всех этих коррупционных схем, которые существуют у нас в рыбной отрасли.